Вітаю вас, друзі. Справді, незважаючи на те, що вересень у нас розпочався у всіх областях України з такого різкого, стрімкого похолодання, все-таки воно не було остаточним, і на зміну цьому похолоданню вже потроху надходить така більш тепла погода. Навіть на найближчих вихідних температури ще будуть нагадувати літо. Ну, а зараз пропоную поглянути на поточну синоптичну мапу, щоб дізнатися дійсно ситуацію ще й з опадами. Чи буде погода сонячна у нас по Україні, чи десь, можливо, дощитиме. Отже, ми бачимо, що зараз над територією України розміщується таке масштабне поле високого атмосферного тиску, або вже вище згадане, антициклон, який нам забезпечить сонячну погоду. Він потужний, малорухомий, він буде втримувати свої позиції ще найближчими днями. І якщо ми поглянемо дані надалі, то можна побачити, що загалом опади, які зображені синім, блакитним, зеленим, вони немовби оминають Україну. Тобто вони будуть спостерігатися у Північній Європі або в Середземномор'ї. Але загалом бачимо, що над територією України опадів не буде. І така ж ситуація буде спостерігати до неділі включно, навіть практично до початку наступного тижня. Тобто бабине літо, сонячна погода, ну і набагато вищі температури, ніж минулими днями. Це все буде характеризувати погоду найближчих днів. Ну і щоб більш детально мати уявлення про те, наскільки зросте температура, зараз ще ми поглянемо на наш поточний прогноз погоди, щоб більш детально мати уявлення про всі ті погодні зміни, які ми вже очікуємо найближчим часом. Отже, дійсно, сьогодні у столиці вже трішки тепліше відчутно, тому що вчора ще прохолоди такої істотної додавав північно-західний та північний вітер. Сьогодні вже у нас, як бачимо, вітер змінив напрямок, він вже у нас з південного заходу і з півдня. Відповідно, вже звідти надходить більш тепле повітря, яке і буде причиною подальшого зростання температури. Ну, а наразі у нас близько 16 градусів. Звичайно ж, на сонечку, по відчуттях, навіть трішки тепліше. Хоча сьогодні вранці ще було дуже навіть прохолодно, і ніч минула була холодною. Але зазначу, що вже найближчими днями дійсно у нас буде теплішати. І спочатку це потепління відчують жителі західних областей України, а потім та більш тепла повітряна маса пошириться по всій території нашої країни. Отже, денні максимуми у нас на сьогодні у столиці близько 18 градусів, погода малохмарна, без опадів, буде спостерігатися до кінця цієї доби. Ну і як ми вже зрозуміли, навіть не до кінця цієї доби, але й надалі, найближчими днями подібний характер погоди утримається. А от температура лише зростатиме, і це насправді дуже тішить, тому що бачимо, що на найближчі вихідні у нас вже практично літні температури в межах 24-25 навіть градусів із позначкою плюс. Ну, а на півдні там навіть можливі температурні показники, які вже будуть наближатися до 28-29 градусів. Тому навіть ще можна планувати відпустку на найближчі дні, тому що період такої от теплої, сонячної, малохмарної погоди буде спостерігатися по всій Україні. Ну, і як бачимо, опадів ми не передбачаємо. До неділі включно, навіть до початку наступного тижня у столиці буде сухо. За попередніми прогнозами, опади можливі аж з вівторка середи, коли у нас знову буде змінюватись синоптична ситуація. Але це вже буде пізніше, найближчими днями, як бачимо, погода загалом буде мати сприятливий характер. Ну, і з нашого семиденного прогнозу ми бачимо дійсно те зростання температури, бачимо, що буде багато сонечка найближчими днями, і що немаловажно, ночі вже будуть ставати теплішими, тому що минулі ночі ми спостерігали по Київщині та й у багатьох областях України вже перші осінні заморозки, що є, звичайно ж, негативним явищем для багатьох галузей господарства. Ну, але найближчі ночі вже будуть значно теплішими, зокрема, вже навіть температури будуть зростати до 10-15 градусів у нічні години. Ну і, звичайно ж, в день, як ми бачимо, також погода набуде значно комфортнішого характеру. Наразі, друзі, це всі синоптичні новини, тож готуємося до того теплого та сонячного бабиного літа, воно вже на підході. Ну і ще побачимось з вами у наступну годину.